Другий місяць поспіль без газу живуть мешканці однієї з квартир у багатоповерхівці по вулиці Миколайчука в Івано-Франківську. Нарікають на газовиків та кажуть, що сплачували за газ, а їм приписують борги та вимагають сплатити величезні гроші за підключення газового котла, ще й сплатити штраф. Чому склалась така ситуація, досліджували кореспонденти Галичини. Газ Галині Лозяк відключили ще наприкінці травня під час планового технічного обслуговування, а потім так і не відновили газопостачання. Каже, така ситуація була і того року, проте тоді газопостачання відновили за 5 днів. Їжу готують наразі на електричній плитці та кажуть, що сумлінно платили за газ. Вже багато разів скаржилися в усі можливі інстанції, але отримували лише відписки. Котел, який люди самі встановили, у газовій службі не зареєстрований. При цьому мешканці квартири вважають, що нічого не порушили. Ми 2 місяці вже без газу цього року. Так само було того року. Але того року включили газ через 5 днів. От, також дуже сумнівно. Ну, якщо я в чомусь винна, то чому виключили? Тим більше, що не у мене тільки виключили, а починається з цього стояка. Вони говорять, що ви не допустили нас в квартиру. Я допустила їх в квартиру, вони подивилися. По-перше, я їм сама сказала, прийшла і сказала, що я хотіла би підключити до газового господарства, до газосистеми свій котел, який я поставила. Чи я поставила у хаті котел, це нікого абсолютно не має хвилювати. Тому що я абсолютно нічого не порушила. До усіх інших квартир газопостачання здійснюється в обхід цього помешкання. Газопостачання до цієї квартири і справді припинено. В Івано-Франківському управлінні експлуатації газового господарства кажуть, що кілька разів надсилали попередження на цю адресу та цілком законно відключили їм газ. У квартирі номер 9 даного житлового будинку був самовільно встановлений опалювальний газовий котел. І відповідно було втручання в діючу систему газопостачання. І працівниками нашими для унеможливлення виникнення аварійної ситуації дана житлова квартира була відключена від системи газопостачання методом зварювання. Ми готові були залишити їй плиту для приготування їжі, при умові, якщо мешканка даної квартири дозволяє нам відключити котел самовільно цей встановлений. Нам нас відповідно не допустили, і ми змушені були відключити повністю квартиру. Окрім того, кажуть газовики, за цим споживачем рахується величезний борг. Він виник в результаті сплати за неправильним тарифом і відмови споживача зареєструвати у встановленому порядку газовий котел, а також отримати технічні умови на його експлуатацію. Споживач повинен в першу чергу отримати рішення міжвідомчої комісії при місцеконкомі, яка займається питаннями якраз відключення від центрального теплопостачання, та отримати технічні умови від теплокомуненерго на проведення відключення від центрального теплопостачання. Відповідно, потім споживач, якщо він має вже відповідні ці документи, звертається до нас в ПАТ «Івано-Франківськгаз» за адресою Лункавського, 20, з заявою на виготовлення технічних умов. Коли отримує технічні умови, людина заключає відповідні договори на виготовлення проектної документації та заключає договір на проведення самої роботи з реконструкції системи газопостачання, які повинні проводити тільки наші працівники, тобто має бути спеціалізована організація. Також в управлінні експлуатації газового господарства кажуть, що зараз такі випадки почастішили. Проте, в разі відмови реєструвати газові прилади, газова служба задля безпеки припиняє газопостачання.